на Волині монахи возять лікарів на роботу. Відтоді, коли в області заборонили пасажирське перевезення, десятки медиків з навколишніх сіл не могли дістатися до лікарні в обласному центрі. Тож звозити медперсонал на роботу та забирати лікарів звідти узялися панотці. Роблять це безкоштовно, в перервах між перевезеннями, бачила Тетяна Хомич, годують копів та медиків на блокпостах. На годиннику 6:30. Отець Константин допиває вранішню каву та сідає за кермо. Своїм бусом йому треба об'їхати і 6 сіл. Там, на зупинках, на нього вже чекають медики. Все залежить від зміни. Інколи буває багато, інколи навіть до 10 чоловік. Монахи взялися возити медиків одразу після того, як заборонили міжміське сполучення. Роблять це безкоштовно. Гроші на пальне, кажуть, жертвують благодійники. Чого б нам би, як церкви, не піти до людей і бути з ними там, де зараз це найбільш потрібно. Ця жінка працює в лабораторному центрі. На роботу зі священниками їхатиме вперше. Я вас на Климасавури завезу. Добре. То ви сідайте до мене. Більшість медиків уже знають, за яким маршрутом їздять обидва автобуси. Чекають кожен на свій. Раніше, кажуть, доїхати до обласного центру було справжнім пеклом. Таксі ловили, машину просили знайомих, платили гроші. Так, трошки ногами йшли, поки до поля доходили, там когось ловили. Дві сусідки, Галина та Валентина, працюють у пологовому. Монахам не надякуються. Я їхала лічно роверу, подій назад. 65 років бабі. Уже за годину медики дістаються своєї роботи. Добре, що люди є. Ну ви не спізнюєтеся? Ні. Вчасно привезли? Вчасно. І поки в священників є трохи вільного часу, вони готують їжу для копів та медиків, які на холоді чергують на блокпостах на в'їзді в Луцьк. Підгодовують їх вночі та по обіді. Увечері була риба. Карпа на мангалі з томатним соком. У день на блокпост привезли борщ. По монастирському рецепту зварений чай гарячий, ну і там такі булочки. До чаю. Постійно допомагає, все привозять. Смачно? Так, да, дуже смачно. А вже за кілька годин у медиків закінчується зміна, тож зволікати ченцям часу немає. Треба всіх, кого відвезли на роботу, повернути додому. Тетяна Хомич, Віктор Макаревич, Волинь. Спецкор 2+2.